Сериал! Рабыня Изаура. По роману Бернандо Гимарайса. Автор сценария Жильберто Браде. В фильме снимались Рубин Дефальто, Жильберто Мартильо. Ну что, где там? Беатрис Лира, Элиза Фернандес, Атила Йорио, Реа Гарсия, Исаак Бардави, Анжела Лео, Леди Франциско і другі. Можливо, для вас це і дивина, але саме так колись виглядав перегляд улюбленого серіалу. Але не простого, а якогось закордонного. І обов'язково про велике та справжнє кохання. В один момент ледь не у всіх квартирах завмирало життя, та всі дихали в такт з головною героїнею, на долю якої пало безліч бід та проблем. А про те, що таке бразильські серіали, та й взагалі, яка кіноіндустрія у цій країні, розповім вам я, Єва Мургова. Малвіна тільки що призналась, що, як і ми, любить музику. Прошу тебе, зіграй нам щось. Колись давно, ще коли Україна тільки ставала незалежною, про таку річ, як серіал, майже ніхто не знав. І не повірите, першим серіалом, який побачили наші старші родичі, був бразильський серіал, який називався «Рабиня Ізаура». Однак популярною ця рабиня стала не тільки у нас. Цей серіал дивились у 130 країнах світу. Зрештою, ви, мабуть, чули, як у нас дачні угіддя іноді називають фазендою. Це слово прийшло до нас саме з цього серіалу. Мам, я гуляти! Важко повірити, але теленовели прийшли до нас саме з Південної Америки. Вони придумали плаксиві історії про любов. В нас на Україні такі шедеври телебачення називають дуже просто – мильні опери. За такі слова бразилійці би образились на вас на все життя. Тільки уявіть, якщо серіал має менше 50 серій, та він іде не довше 6 місяців, то, на думку бразильців, він не вартий уваги. Тому що чим заплутаніша історія, тим вона і цікавіша. Більшість теленовел знімає славнозвісна кінокомпанія «Глобо». Вона є найбільшою в Бразилії. Це настільки велика студія, що її прирівнюють до американського Голлівуду. Тут знімали такі відомі серіали, як «Рабиня Ізаура», «Тропіканка» і навіть «Клон». Тут виробляється продукції на 2500 годин телевізійного мовлення на рік. Якщо перевести в інші цифри, то 2500 годин телевізійного мовлення – це більше тисячі повнометражних фільмів на рік. Ще одним цікавим фактом є те, що всі сценарії пишуть лише до 20-ї серії. Далі спеціальні працівники проводять опитування та дізнаються, які герої глядачам подобаються, а які ні. І відповідно до цього продовжують сценарій. Комусь дарують автокатастрофу, у якій герой втрачає пам'ять. Когось відправляють в кому на 75-й серії. Єдине, що залишається незмінним, так це хеппі-енд. Якщо чесно, втрата пам'яті після катастрофи вже мало кого дивує із глядачів. Хоча колись таким прийомом користувалися дуже часто. Кажуть, що мексиканці, які теж знімають серіали, так хотіли бути кращими за бразильців. Що героїня Андреа Дель Бока із серіалу «Циганка» два рази втрачала пам'ять. А головна героїня серіалу «Дика кішка» два рази врятувала життя двом різним чоловікам після двох авіакатастроф, що взагалі важко пов'язати із будь-якою логікою та здоровим глуздом. Бразильці настільки ретельно підходять до кіновиробництва, що їм би позаздрили навіть в Голлівуді. Спеціально для зйомок теленовели «Клон» на телестудії «Глобу» було побудовано місто розміром 830 квадратних метрів. Воно повністю відтворювало вулиці марокканського міста Фес. Актори теж сумлінно готувалися. Головна героїня старанно відвідувала заняття із східних танців, а її коханий навчився кататися на скейтборді. Звичайно, що всі ці старання не були марними. Існує такий стереотип, що найбільше серіали переглядають жінки. І дослідники кажуть, що це не просто так. Оскільки після перегляду серіалів в крові жінок з'являється такий гормон, як естроген,
який відповідає за те, щоб жінка була ніжна, доброзичлива та співчутлива. І що б там не казали хлопці, але вони теж дивляться серіали. Що ж тоді виробляється у них в крові? Звичайно, це не все, що можна розказати про кіно. Телекомпанія «Глобо» була заснована моїм колегою по фаху, також тележурналістом. Хто знає, можливо, скоро і в нас відкриється така ж потужна українська телекомпанія. Нетрями серіалів та неймовірних кіноісторій мандрувала з вами я, Єва Моругова. Па-па!